Тут, в Карпатських горах, Олег Ямало почував себе як удома. Тисячі кілометрів він проходив гірськими стежками і, як результат, дві видані книги з детально розписаними маршрутами. Щоправда, дописати другу та привезти її на свою малу батьківщину сам вже не встиг. Зробила це його дружина Світлана. Зараз ми знаходимося на одному з маршрутів Олега. Він маркований маркою Е5. Це частина маршруту, підйом на гору Гимба. Ми біля її підніжжя знаходимося. Далі маршрут веде на Великий Верх, який знаходиться перед нами. І далі він веде через гору Сті і спускається у Вовчий до железнодорожної станції. 40 хвилин підйому до вершини Гимби, 40 хвилин, ну, максимум годину до Великого Верху і далі по хребту можна рухатися. Приїхала на Закарпаття Світлана Ямалова не лише, щоб презентувати видання, а й для того, щоб пройти тими стежками, якими колись ходив Олег. Кожний рік приїжджав, прилітав. Де би ми не знаходилися в той час, чи в Орегоні, чи в Юті, чи на Гаваях, або взагалі в інших країнах, Новій Зеландії, Австралії, Азії. Він завжди в квітню приїжджав в Карпати сюди, де його очікували друзі і вже все чекали на наступні подорожі. Ці гори Олег Ямалов обходив вздовж і поперек, хоч останні роки проживав у Сполучених Штатах, а мандрував по цілому світу, щовесни повертався у Карпати, його улюблене місце на землі. Вони готувалися до маршрутів. Не так, хочемо залізти на таку гору, як зазвичай роблять неосвічені. Вивчали характер гори, вивчали, як куди можна доїхати, як з неї можна спуститися, куди можна спускатися, якщо якийсь нещасний випадок, чи там погода помішала. До цього всього готувалися. Зазвичай всю цю роботу проробляв Олег. У нього такий був склад характеру, що він, що стосувалося гір, він ніколи не робив кроків, до яких не був готовий. Мандрувати Олег обожнював, розповідає його дружина. Він хотів, щоб Карпатами мандрували і інші. А головне – мандрували безпечно. Саме тому Олег і вирішив розробити для туристів маршрути з відповідними мапами та точками координат. А ідею це зробити підкинув чоловік доньки. Вони один раз сиділи і в шале під горою Маунт-Худ роздивлялися путівники, багато путівників і карти. Вони планували свій наступний похід. І от Олег так роздивлявся всі карти, вони планували, робили записи, вишукували додаткову інформацію. І в якийсь момент Олег зауважив, це Ник згадує, Олег зауважив, на жаль, нема таких подробних, таких докладних, гарних путівників в Україні, в Карпатах, нічого нема. А Ник згадує, подивився на нього і каже, папа, why won't you write such a book? Папа, а чому би тобі не написати таку книгу? Це так зародилася ідея. А потім він вже приїжджав сюди, в Карпати, кожного року на протязі 15 років. Перша книга, в якій були детально описані 32 маршрути, побачила світ ще в 2004-му. Та на досягнутому Олег зупинятися не збирався. До другої книги повинні були увійти вже 80 маршрутів. Використовував також існуючі на той момент програмні засоби, які дозволяли сканувати карти, прив'язувати їх до певних світокоординат, на них проєктувати маршрути, відстані, записувати точки і, власне, цей трек загружати в GPS-навігатор і з ним далі йти по маршруту. Описаний маршрут з відстанями від точки до точки, від вершини до місця, де можна розташувати лагер, до роздоріж. Ці всі GPS-координати – це є велика допомога туристу, який, не дай Бог, може попасти в якусь халепу. Стежка вправо записав, стежка спочатку підйому записав, місце для відпочинку записав, наявне маркування, кольорове маркування маршруту записав. І всі ці речі ми записували. Мало того, GPS записує не тільки GPS-координати, він по ньому можна визначити і азимут руху. Кожним маршрутом Олег зі своїми однодумцями пройшовся мінімум двічі, а вже згодом не спав ночами, а писав, деталізував, розробляв.
вночі сидів і розробляв тоді на комп'ютері, складав карти, вишукував. Дуже велика специфічна робота, дуже така тонка робота. Але він був дуже детальна людина. Не перфекціоніст, але дуже детальний. Його перша освіта була ядерна фізика, друга – економіст. Оце було його хобі. І от він працює і скаже, о, ще один маршрут зробив. Ну, тоді знову у нас свої справи, родина, свої питання. Проходив час, і знову квітень наступав, і знову він вже, як ті птахи, повертаються до рідних місць, і так йому хотілося вже до Карпати. Перш ніж вирушити в гори, Олег з друзями готувався дуже ретельно. Усі правила безпеки виконувались чітко, а тому жодних непередбачуваних ситуацій з ними в горах не траплялось. Сезон почався з того, що Олег приїжджав. Ми зустрічалися з ним в Ужгороді і планували весь сезон, куди і як ходити такі маршрути. Планували для початку легенькі одноденні маршрути, для того, щоб можна було вивірити, яке спорядження, як воно працює, який наш фізичний стан. Так, і в кімнаті все розкладали, всі палатки розкладали всі ці речі, перевіряли, потім ділили, це той несе, це другий несе. Було велике правило. Завжди маєш перевірити все. Спальник, палатку зібрав. Перевірити взуття, перевірити наплічник, перевірити електроніку, той же самий GPS, як він працює. Мандруючи горами, Олег з друзями ніколи не пали вогнища, щоб не нашкодити рослинності. З собою вони завжди мали газові пальники. Своїм прикладом, своєю поведінкою, навіть серед нас, він нікого не вчив, він нікому не розказував, він просто робив. Так, як треба робити. Був такий випадок на Несамовитому. Дорослі люди, батьки з дітьми відпочивали, полишали багато бутилок ПВХ з-під мінеральної води, там, чи такої звичайної води. Олег підійшов, сказав, що якщо вам тяжко понести, не проблема, зберіть, я понесу. Їм стало ганьба, і вони забрали акуратненько. Причому батько пішов, зрозумів, що вони неправильно поступили, зробив. Ото він своїм прикладом показував. Олег хотів бачити Карпати чистими і сам робив все для того, щоб вони такими і залишались. Особливо його обурювало, коли він бачив річки або потоки гірські, і там було стільки пластику, стільки пляшок, а інколи взагалі навіть якась домашня техніка, холодильники і все викинути. І це особливо було прикро, тому що поряд були набудовані гарні будинки. І оце дуже було прикро. Він говорив про те, що треба було би організувати людей, щоб збирали це. Але перший крок – це освіта людей, це говорити, що так, як треба себе поводити в горах. Про те, як потрібно зберігати цю природу, Карпат особливо зараз, тому що Карпати є одним із 200 глобальних місць у світі, які потребують негайного захисту, негайного очищення. Збереження чистоти довкілля та безпека під час подорожей в гори – основні принципи, якими жив Олег, якими він хотів ділитися з іншими. Та раптово його не стало. Завершувати книгу «Стежками Карпат» довелось вже дружині Олега. Повертатись до книги було важко, розповідає Світлана Ямалова, та вона знайшла в собі сили довести цю справу до кінця. Я вже почала шукати найкращі путівники, брала за зразки самі сучасні швейцарські по Альпах путівники, американські, з Нової Зеландії дивилася, австрійські. І також, звичайно, дивилася на оформлення, як обкладинки, так і самих текстів. А далі робота з перекладачами, дизайнерами, відбір фотографій, пошук видавництва. І нарешті колосальний об'єм роботи був завершений. Я вже хотіла, оскільки почала більше цікавитися тим, зрозуміти сама і подивитися з точки зору тих, хто не ходив в гори, як вони будуть розуміти. Я хотіла зробити таку книгу, щоб вона була зрозуміла для всіх. І для тих, хто тільки починає, і для тих, хто вже дуже досвідчений турист. Презентували книгу в Києві, а згодом і в Ужгороді, в місті, де Олега і поховали. Та друзі завжди пам'ятають і пам'ятатимуть добрі справи та вчинки Олега, його любов до природи та відкрите щире серце. Ми підкоряли вершини, вечором на привалах
відпочивали, я своєю мелодією пробував розвеселити товаришів. Хай Олег почує мене там, високо в небі, хай це пісня туди долину до нього. Книга вийшла українською та англійською мовами. І вже зараз мандрівники усвідомлюють її цінність. От буде великий верх, от під гимбою водопад. Так. І далі, якби ви йшли від водопада, от він є промаркований. Ну, я думаю, якби я йшов сам і вона не знала маршруту, то книжка була б дуже корисна. Ці гори назавжди залишились в пам'яті Олега Ямалова. Так само частинку своєї душі залишив тут назавжди і сам Олег. Дуже-дуже чудово. Мені так хотілося перед своїм від'їздом додому, так хотілося подивитися зверху на гори, по яким Олег стільки ходив. І я тепер зрозуміла ще більше, чому він так любив ці гори. Тим часом гори продовжують вабити вандрівників. Вони вселяють в душі тих, хто за ними споглядає вселенський спокій, любов та гармонію.